Меджліс в Криму таки заборонили, тепер ще й в суді. Нині так званий Верховний суд півострова припинив діяльність представницького органу татари і визнав його екстремістською організацією. Цим Росія вкотре пішла на загострення протистояння із Заходом, адже дати змогу кримсько-татарському зібранню працювати російське керівництво просили і в ООН, і в Держдепартаменті США. Проте Росія всі вимоги проігнорувала. Насправді Меджліс припинив діяльність ще 13 квітня. Псевдопрокурор півострова Наталя Поклонська встановила заборону, навіть не дочекавшися рішення суду. Мовляв, на Меджліс кримсько-татарську народу їй надійшло чимало скарг від самих кримських татар.